ми продовжуємо і раді представити вам нашу ранкову гостю Ларису Сидоренко, завідуючу інформаційно-ресурсним центром міжнародного партнерства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова. Вітаємо вас! Доброго ранку! Ми сьогодні будемо анонсувати конкурс «Right One», конкурс 2017-2018 року. Розкажіть нам, будь ласка, що ж це за конкурс? Це конкурс, який вже проводиться 14 років поспіль волонтерами Корпусу миру в Україні. Це конкурс творчого письма англійською мовою. Тому... У чому полягає його мета і яким чином відбувається конкурсний відбір? Його мета в тому, щоб учасники проявили свої творчі здібності, свій креатив. Їм надано буде на вибір дві теми, буде надано відповідний час для написання творчої роботи десь близько однієї години. І цей конкурс, є декілька етапів, це конкурс регіональний, національний, міжнародний. Звичайно, регіональний в Миколаївській області, національний в Києві, а міжнародний буде проходити у Грузії. Як буде проходити регіональний конкурс, коли, у якому місці і як стати його учасником миколаївським глядачам? Наш конкурс буде проходити 5 лютого у приміщенні нашої обласної універсальної наукової бібліотеки. Початок о 17:30. І організатором є наша волонтер бібліотеки, волонтер Корпусу миру Мелані Грехем, яка є за фахом викладачем англійської мови та літератури. Які призи чекають на переможців? Так, усі призові місця будуть нагороджені, переможці будуть нагороджені призами, якими це вирішують волонтери. На національному рівні це будуть футболки, різна інша промопродукція, диски з американською музикою, книги. І ті учасники від 6 класу до 11, які приймуть участь, то вони поїдуть, їм буде надана можливість взяти участь у таборі Wild Camp в якості учасників. Що ж, я думаю, наші глядачі дійсно зацікавились таким конкурсом. У нас залишається всього одна хвилинка. Я пропоную трошки підсумувати усе вами сказане, як наші глядачі можуть стати учасником конкурсу, що це за конкурс, і дату, коли необхідно подати заявку. Ми запрошуємо всіх наших городян, всіх учасників, починаючи від 6 класу і старші, різні рівні проявити себе, тому що оцінювання буде в різних рівнях, і прийти 5 лютого о 17:30 до бібліотеки і зосередитися на годину і написати свою креативну роботу і позмагатися за чудові призи. Дякуємо вам. Я нагадую, що до студії Нового дня завітала завідуюча інформаційно-ресурсним центром міжнародного партнерства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова Лариса Сидоренко. Я сподіваюся, що ви, дорогі наші телеглядачі, приєднаєтесь до цього конкурсу, отримуєте дійсно призи, і що наші миколаївські учасники дійсно не тільки на регіональному конкурсі покажуть свої вміння, а й на наступних етапах.